Сьогодні вночі відбувався рибоохоронний рейд спільно з працівниками поліції, в результаті чого викрито порушника, який промисловими знаряддями лову, не маючи на цього відповідного дозволу, здійснював незаконний вилов риби. Внаслідок чого він нанес збитки рибного господарства на суму 3800 гривень. Хочу відзначити, що деяка з риби, яка потрапила до сіток, є молоддю, що також вплине на стан рибних запасів. У правопорушника вилучили товстолоба, щуку, ляща, 183 особин карася та 4 месенові сітки. На чоловіка склав протокол про адміністративне правопорушення за частиною 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає штраф на громадян від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян від 340 до 680 гривень і на посадових осіб від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян від 510 до 850 гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення, які є приватною власністю порушника та незаконно добутих водних живих ресурсів чи без такої. Олександр Гриць, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.